На автостанції «Дачна», що на розі вулиць Чкалова та Рюміна, зараз є і пасажири, і транспорт. Звідси йдуть приміські маршрутки та автобуси. Ми дуже довольні, що вийшли ті самі автобуси. Дуже довольні ті самі. Радосно побачити, як люди ті самі стоять і вже їдуть. А як не ходив транспорт, ми були злі противні. А це Миколаївський приміський автовокзал навпроти центрального ринку. Відправлення автобусу на Петрово-Солониху. Одна в салоні. Чекає Юлія Пан. Жінка розповідає, сьогодні вранці вперше за карантинний період дісталась міста рейсовим автобусом. Ні, ми не добирались, ми вдома сиділи. Ні, ми не виїжджали, ми вдома сиділи. Ми не працювали. Сиділи вдома, карантин. Добре, слава Богу, хоч на роботу тепер їздити можна. Вдома набридло сидіти. Тільки сидячі місця, і то багато вільних місць було. Все добре. Пасажири обов'язково мають бути у масках. Кількість людей не більше кількості сидячих місць. Взагалі нету людей, чесно вам сказати. На газ не заробітав. Ще не знаю, чи лише всі в восторгі. Буде, не буде автобус. Нема людей. Вон в мене все на автобусі написано. Масках, дезінфекція, все як положено. Все написано, табличка. Без масок не входити, за кількістю сидячих місць. До поновлення перевезень рухомий склад та водіїв готували заздалегідь, розповів виконуючий обов'язки начальника управління інфраструктури облдержадміністрації Сергій Сікорський. Вони вже до цього, скажімо так, постійно були на зв'язку. Як і дезінфікуючі засоби, вони вже давно попридбували, захисні засоби, ті ж самі там для температурного скринінгу при випуску. Тобто підприємства вже були готові, да, для них, ну, вони навіть вже були попереджені про перевезення в конкретних, ну, для, як така от, в обмеженому кількості, да, там, чисто по сидячих місцях. Ця робота з ним була проведена ще. Контроль за перевезеннями під час карантинних обмежень здійснює патрульна поліція. Так, патрульна поліція буде контролювати. Це, можливо, будуть якісь рейди по перевірці. Або ж, як зараз контролюються пасажирські перевезення по місту Миколаєву, це коли екіпаж патрульної поліції проїжджає повз маршрутку, якщо екіпаж бачить порушення карантинних норм у транспортному засобі, вони зупиняють маршрутку і вже спілкуються з водієм, або проводять профілактичну бесіду, або складають адмінматеріали. Коли перевізники почнуть працювати на повну потужність, розповів представник Миколаївської обласної асоціації автомобільних перевізників Сергій Косенчук. Задіяний у кількості більше 50%. Зрозуміло, що пасажиропотік на сьогоднішній день маленький, тому що люди ще на карантині, ще не обізнані до кінця, що транспортні засоби вже виїхали на обслуговування своїх рейсів маршрутів. Найближчими днями будуть заблудійні всі рейсові маршрутні автобуси, які будуть обслуговувати всі рейси, які відповідно до конкурсних засад виграли у замовників. Всього у Миколаївській області курсує на приміських та внутрішньообласних маршрутах понад 200 машин. Олександр Гордієнко, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.